На голосування ставиться питання про звільнення Гелітея Валерія Вікторовича з посади міністра оборони України у зв'язку з поданою заявою про відставку. Відповідний проєкт постанови наданий президентом України, його реєстраційний номер 5162. Прошу підтримати проєкт постанови про звільнення Гелітея Валерія Вікторовича з посади міністра оборони України за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 293 рішення прийнято. Шановні колеги, ставлю на голосування проєкт постанови реєстраційний номер 5164, внесений президентом України, про призначення Степана Тимофійовича Полторака міністром оборони України. Прошу підтримати проєкт за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 245 рішення прийнято. Давайте привітаємо Степана Тимофійовича з обранням на посаду. І, шановні колеги, відповідно до статті 10 Закону України про Кабінет міністрів України, особа, призначена на посаду члена Кабінету міністрів України, в день свого призначення перед вступом на посаду складає на пленарному засіданні Верховної Ради України присягу перед українським народом. Для складання присяги на трибуну запрошується міністр оборони України Степан Тимофійович Полторак. Будь ласка. Я, Полторак Степан Тимофійович, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові, зобов'язуюся додержуватись Конституції України та законів України, зміцнювати суверенітет та незалежність України, відстоювати права і свободи людини та громадянина, дбати про добробут українського народу, сталий демократичний розвиток нашого суспільства. Іван Тимофійович, декілька слів, є бажання сказати, будь ласка. Пане президенте, шановний головнокомандуючий Збройними силами України, шановний голова Верховної Ради, шановний голова уряду, шановні депутати, Україна потребує миру. Гарантом цього миру може бути тільки сучасні, добре підготовлені, мобільні і добре оснащені Збройні сили України. Я чітко розумію і знаю, що необхідно робити. Для цього мені потрібен час, ваша підтримка і допомога. Для того, щоб створити Збройні сили, якими пишалось би український народ. Збройні сили, які були би гарантом неоторканності наших кордонів. В своїй роботі я буду опиратись на професіоналів і патріотів України. Я дякую всім вам за довіру. Слава Україні! Слава українським Збройним силам! Героям слава!